Підірвав авто з людиною. Харків'янину присудили 15 років позбавлення волі. Навесні 2019 року чоловік у стані алкогольного сп'яніння кинув ручну осколкову гранату в салон Тойоти. Внаслідок вибуху постраждав водій. В нього було ампутовано частини голенів, він отримав рвані рани руки, забій серця та легень. Жовтневий суд визнав винним 36-річного чоловіка за фактами носіння вибухового пристрою, замаху на умисне вбивство та навмисному знищенні чужого майна.